Я до пана Романа почала перше запитання, хочу адресувати ваша оця мініатюра з Богданом Хмельницьким, вона е, зараз е, є дуже популярною. Вона насправді відповіла на дуже багато запитань. От е, що люди думали, чо, чому влада діє так, а не інакше? І чому вони не ну от не так все просто, як ви взяли і показали? Дуже часто гумор це напряму е, показується набагато легше, але тим не менше, я до вас по іншому питанню ви. Е, Свій продукт в основному демонструєте у соціальних мережах у Ютубі. Так що ви думаєте, коли ви чуєте про те, що я я зразу, я хотів гігієна through. і цензура? Ви за чи проти? Я проти. Ну, дивіться, ми зараз з вами на телебаченні. Проти забороняти ще? Проти цензури, Як такої? Ми на телебаченні зараз з вами сидимо у гарній студії, так? Коментуємо ролик в Ютубі. Так? Тобто жодна компанія його не купила там цей ролик гордона інтерв'ю з тою поклонською, але ми обговорюємо те, що відбувається в інтернеті. Тому що люди шукають інформацію там, де немає цензури. Чи ви думаєте, ви наш, наш, наші ми не хотіли на якийсь телеканал, щоб він його показував? От здесь, пожалуйста, так не делайте. А от можна тут менше жорстко давайте. Тобто, кожен телеканал, практично великий телеканал, де ми хотіли такий продукт подати, він має тут цензуру. Так, і відповідно, рух в інтернет це є такий антицензура. Та ти можеш там погати все, що ти хочеш, і тому стає популярним. Але з іншого боку, з'являються інтерв'ю. От я дивлюся, зараз оце інтерв'ю ми можемо дуже довго говорити про те, що давайте не звертати на нього увагу, але вже півтора мільйона переглядів. Так, ми не знаємо, можливо, це із Росії там добре. Подивилися там російська мова. А що робити? Як проти цим вкидам? Нам потрібно мати більше нашого контенту. Так. Ви розумієте, ми зараз зібралися про платформи говорити. Там, ми зібралися говорити про те, що там соціальні мережі російські хотіли відновити. Так, це є проблема, це добре, що проголосували, що ми їх не відмінили. так, І все ж таки не забрали цей закон. Так, так, так. Це Але ви розумієте, що це сам... тільки платформа, це одна частина. Є ще три складових важливі, так, ще дві: люди, які там є, і контент. І що контент буде, наприклад, тут я радий бачити братів Капранових тут з їхнім Тига Шевченко. Тобто, це. Той контент, який нам потрібен, це той контент, який робимо ми. Тобто, контенту українського з позиції української має бути більше, щоб був появився такий інтерв'ювер, та який українською може дати таке інтерв'ю, цікаве. Скандальне, щоб така людина появилася. І чим буде більше цього контенту, люди будуть переходити. І, от мені здається, що наша задача не цензурити Гордона, а шукати, інвестувати в продукти, в, в контент, який буде створюватися про українську позицію. Ну, YouTube Kids, сьогодні, в мене приклад, я сьогодні запостив в Фейсбуці встаю, зранку стою. Мене дитина видалила з телевізора додаток YouTube. Я питаюся, чого ти видали? Він каже: там всі русі, російські мультики тільки. П'ять років з половиною. І це факт: я не, не можу знайти. Я йому шукаю українські мультики. так? Він його не так не цепляють, він не бачить, йому не цікаво. Нетлікс включу англійською, окей. Так? Тобто, практично наша задача боротьби це створювати контент правильний, який буде показувати українця правильного. Так? Я ще раз от, дуже тішуся Тега Шевченка. Недавно навіть сам я писав скетч, Замість того, замістовши Вікіпедію, я подивився їхній ролик. І от коли ми будемо інвестувати, промоутити такий контент, тоді ми можемо говорити про якусь безпосередньо те, що там Гордон робить правильний Він робить хайп. А це на цьому будується зараз все, все весь шоу-бізнес. Давайте подивимося уривок е, наші безражі, а потім я хочу от, одне важливе запитання в продовження того, що говорив е, Тихолос вам, пане okay. Рокові, задати. Будь ласка, дивимося. То у мене є подвір'я, на яке заліз сусід, зламав паркан, заліз курник, вкрав яйце, видаю мою корову до сметани, свою худобу загнав на моє подвір'я, дав їм проносне. Худоба обісралася, все подвір'я лайна і ти кажеш прибирай, точніше й не скажеш. Правильно я розумію, що ваш той Штанмайер, якийсь з -ДНР. Нет, он німець. Ага. Значить, в мене є подвір'я. На якому купа лайна приходить третій сусід і каже: Сусід, я тобі поможу. Тримай лопату, але замість лопати дає вела. Щоб я то повикидав опорзмазлу, та? Точніше і не, не скажеш. Значить, слухай мене передай там твоєму своєму путіну. Вертайте яйця. Вертайте наше молоко, сметану. Самі ремонтуйте паркан, ставимо чітку лінію, І не дай Бог я на нашій території побачу якісь там сліди ваших конець щурів, ведмедів стріляю без попередження. Ясно вам! Все зрозуміло, що умовно дипломати. Не можуть дозволити собі такої лексики на перемовинах, десь в офіційних висловлюваннях, тому що це ноти протесту і так далі. Тому подібне, але це позиція держави, яку розділяє багато українців, і держава може цю позицію нести, от через такі гуморески. Про те, що говорив пан Тихолос. коли у вас вийшло в цей ролик, чи зверталися до вас можна сказати, і ваші колишні колеги з кварталу 95, і ну чуваки, ви робите класний продукт? Давайте ми вам допоможемо. Влада зверталася, особливо в час карантину, коли івент-індустрія е, взагалі лежить, і невідомо, коли встане. До вас хтось звертався, казав, давайте ми вам допоможемо. Ви знаєте, ми всі е, гроші скетчі, ми збираємо з людей. Просто от, на Бікайдія спільно кошт люди по гривні кидають. Інколи вони пишуть, що це останні там гроші, але я хочу, щоб ви це творили, бо це мені дозволяє жити далі. Звичайно, ніхто не звертався. Е, хоча були провладні люди, які донетять, е, ми тут називати, не знаю, там, Антон Геращенко. Дона... Він є спонсором нашій безрасі. Йому подобається, він донейтить. Там є інші політики. Також пан Княжицький, я з ним зустрічався, він донейтив. Також каже, от розвивайте. Тобто є люди, яким це подобається, вони розуміють, вони донейтять. Але це все є з людей. Так? Тобто, пані, пані Лариса сказала, чому оперу не показали? Чому канали не показали оперу? А кому належать ці канали? Хороше питання. Країну спасуть патріотично налаштовані олігархи. Зецид. Тобто вони створять правильні канали, покажуть правильний контент, і тоді ми можемо говорити про якісь медіа. Поки ми маємо таких, ну, так, таку, таку екосистему, де є олігарх, якому ця країна не потрібна, він має канал, щоб впровадити свої якісь інтереси, маємо то, що маємо. У мене питання до пана Руслана. Можна? Тобто, я, я погоджуюсь, що треба блокувати платформи. Тобто, російського не має бути. Але якби Гордон зняв інтерв'ю з Путіним, чи ви б подивились? Двістичні ну він ворог. Ну як з ворогом? Поясни мені, як можна пускати ні, ні, ворога? Чесно скажи, ти подивився чи Ні, ні я б чесно. Не от і він чесно, задає, не задає запитання, Люди, ти коли ти, ти закінчиш цю війну? Наприклад, йому таке запитання. Ну, і, ну я би прошу. Ну про що ти говориш? Ну ну, Руслане, ну давай будемо будем чесно не серйозно. Не дивився, тому що ця людина є ворог. Він ніколи не відпустить Україну. Ти собі уявляєш цю ситуацію? Я собі навіть не уявляю. Цю ситуацію. А ворога ти вивчаєш? Нащо що б ні? Вивчати ворога? Я там був. Я його знаю. Того ворога. Нащо ще його вивчати? Чи вивчати є спецслужби, які знають скільки в нього зброї, яке в нього оснащення, куди він передислокував? Так, оце вивчають ворога, а не думають, чи з ним робити інтерв'ю. Це, це ж впливи сьогодні по коронавірусу. Вже доведено в Європі вплив Росії і пропаганда Росії по коронавірусу. Знаємо? Знаємо. Знає. То чому запускати між ворога? Це гордон відбілює зрадницю нашу, відбілює, і він її показує людською. І ви і зараз суспільство сприймає, що Це нормально. Це ненормально. нормально. От що ми я говорю. До пана Гапочила ще одне запитання. Багато казали, що Зеленський роками е, працював з політичним гумором, тому що він планував уже дуже давно йти в політику і йти в президенти. У вас зараз дуже багато політичного гумору. Збираєтесь? Ні. Він теж так не, не вдалась, не вдалась розмова. Е, може, в вмере Львова, але то не на часі.